У Мукачеві відбулося чергове засідання Вищої кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури України. Зібралися, щоб розглянути близько 30 скарг на рішення, дії та бездіяльність кваліфікаційно-дисциплінарних комісій адвокатури. Сьогодні різні питання будуть. Перш за все, це питання нашої діяльності, пов'язані з розглядом скарг на дії, бездіяльність, рішення органів дисциплінарних органів, органів кваліфікаційних органів. А по-іншому сьогодні ще будемо розглядати питання, пов'язані з законопроектом про адвокатуру та адвокатську діяльність 9055. І будемо обговорювати, оскільки вже практично у всіх куточках України адвокатська спільнота обговорила і з величезною, переважною більшістю ухвалено рішення про те, щоб рекомендувати зняти його з розгляду. Впродовж 10 років приймався закон, який нині діє. Закон, який відповідає всім мировим стандартам, закон України про адвокатуру та адвокатську діяльність. Ми діяли впродовж 5 років на підставі цього закону, і я вважаю, що він відповідає всім вимогам, які потрібно для задоволення потреб як адвокатури, так і громадян, яким надається правова допомога. Що стосується інших законопроєктів, то я вважаю, що всі вони повинні перейти в Венеціанську комісію. Присутні на засіданні кажуть, останні декілька тижнів інформаційна активність щодо реформи адвокатури просто зашкалює. Адвокатське співтовариство завмерло в очікуванні нових законодавчих ініціатив, за якими хочуть відформатувати адвокатів, зробити їх залежними від волі суддів та прокурорів, позбавити єдиного голосу професії. Принаймні про це говорили присутні на комісії адвокатури. Ключове і основне, що зараз є, це те, щоб не допустити псевдореформування адвокатури. Тому що внесений законопроект 9055, який внесений в парламент, не відповідає потребам адвокатів України, робить адвокатуру залежною, слабкою, такою, що буде під контролем держави. Я дивився той закон, який вони хочуть нав'язати нам. Це закон Філатова. Якщо треба, це треба просто чуть-чуть змінити. Якісь деякі моменти, які я розумію, що треба, ми рухаємося в європейському напрямку, треба змінити, але то, що зараз вони хочуть зробити, це буде повний колапс нашої адвокатури. За словами юристів, першими на недолугість нового законопроекту відреагували саме адвокати Закарпаття, висвітивши усі його невдалі новації та приховані загрози. Закарпаття перше виступило проти внесеного законопроекту і піддало його нищівній критиці. Думаю, що ми не допустимо викривленого реформування з викривленим баченням системи адвокатури України, тому що, ну ви розумієте, в будь-якому демократичному суспільстві, в будь-якій правовій державі апріорі неможливо її існування без сильної, ефективної правозахисної організації наразі на Україні, яка є адвокатура. Присутні на заході зауважили, зараз в Україні існує морально нерозбещена, добре організована і професійно достойна адвокатура. Такою вона має залишатися і надалі. Але для цього потрібно усунути грубу спробу втручання держави у повноваження адвокатського самоврядування через прийняття невиважених та руйнівних законопроєктів.